Іти на роботу чи все ж таки святкувати? Українці у Дії визначилися, чи залишити 8 березня вихідним днем. Більшість користувачів проголосували за те, щоб залишити 8 березня вихідним. Такий варіант підтримали більше як 1,3 мільйони українців. Понад 703 тисячі людей проголосували за те, щоб зробити 8 березня робочим днем. А от думки опитаних нами франківців виявилися зовсім протилежними. Я не вважаю, що це прям необхідно робити вихідним, але, в принципі, почалась весна, і я думаю, що всі люди хотіли би просто мати такий, типу, весняний вихідний, але я не за. Можна зробити будь-який день вихідним, але не 8 березня, щоб це не приурочувати до цього свята. Я думаю, все ж таки, що має бути вихідним днем, адже це свято започатковано з боротьби за права жінок. Все ж таки, думаю, що ми один день в році маємо все ж таки мати якусь перевагу і відпочивати вдома, і, звичайно, отримувати якісь такі невеличкі презенти, подаруночки. Я думаю, що це приємно все ж таки. Я вважаю, під час воєнного стану, що не потрібно його робити. Я думаю, що це простий робочий день. Ні, я швидше за робочий день, тому що я не вважаю це святом якимось. Ну, це все-таки свято, але не настільки велике, як я думаю, як свято для всіх. 8 березня – це про права жінок, тому що історично вона і склала. З боротьби жінок за права, і цей день офіційно був влаштований як день для жінок. Тим часом фахівці переконані, 8 березня варто не святкувати, а відзначати. У цей день слід передусім говорити про здобутки та досягнення жінок. Уже тривалий час, каже доцентка Юлія Кобець, Україна позбувається і відходить від усіх нав'язаних радянщиною чи Росією наративів. І дотримується справжніх цінностей цього дня, де святкування 8 березня не зводиться тільки до банальних привітань та подарунків, а підкреслює його істинний сенс, як символ сили та стійкості у досягненні рівних прав. Саме існування суспільства і ті виклики суспільства дозволяють побачити, як змінюються ролі, ну, не тільки жінок, але й чоловіків. Це і, наприклад, декретні відпустки, де і чоловіки мають можливість брати в них участь, і воєнний стан в Україні демонструє, як жінки на передовій, деколи навіть і на рівні чоловіків, здобувають свободу для своєї держави. Раніше це місце жінки на кухні. На сьогодні це є вже відхід від такого стереотипу і в владі, і в якомусь там регіональному аспекті, і на місцевому. Жінки все більше відіграють свою роль такого, що вони можуть щось внести нове, інноваційне, технологічне, особливе і, можливо, щось таке, що на відміну є від чоловіків, ну, можливо, навіть трошки емоційне, але це не їхня якась вада, це тільки підсилення їхньої участі. Дискусії щодо скасування вихідного дня і святкування 8 березня в Україні тривають ще з 2017 року. Наразі у Верховній Раді народні депутати зареєстрували законопроєкт, яким пропонують перейменувати цей день на Міжнародний день захисту прав жінок. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.